Я двері закрила чи ні? Закрила. Може вернутися? Мам, закрила, я сама бачу. Да? Давай, іди вже. Ну, ладно. Ну, все, підкинути тебе? Та ні, я прийдусь. Слухай, може треба удвоїти сеанси з психологом? Що скажеш? Подивимось. Ну, ладно. Будемо, Нікітко. Ой, мам, я, звісно, буду умницею, но не в школі. Точно не сьогодні. Сьогодні я зарийсь водіялкою і зникну для всього світу. Непоганий план, правда? Тобі добрий ранок, мам. А ти разі не пора в школу? Тобі не пора менше пити? Рот закрой, блядь, ти як з мамою розмовляєш. Мовчу. Краще б ти померла. А? Ну що, чемпіон, готовий? Опана. Це що таке? Нічого. Я не чую. Нічого. Слухай сюди. Якщо в тебе немає місячних або ти не беременний, то плакати нема чого. Ти мужик чи хто? Мужик. От іменно. Нюня турнір не виграє. Тож давай, ноги в руки і на пробіжку. Дорогі учні, у мене для вас є дві гарні новини. Сьогодні мені зняли гіпс. І тепер я можу і так, і так, і так, і ось так. Така рада. Ну, ладно. А ще в цю п'ятницю ми влаштуємо традиційну дискотеку для старшокласників. Так, тихо. Що таке? Я розумію, минулого року це було трохи невдало. Краще вже сладкий стол зробили. О, я б теж пряников з'їв. Ми продовжуємо дискотеку до 10-ї години. Може, вони нам ще розрішають торкатись один до одного? Ми йдемо вам на зустріч. Це ж чудово. І головний сюрприз буде конфеті. А запустить його наша міс-школа Олександра Моцак. Встань. Всім приємного чіла. А де Саша? Я не знаю. В принципі, все норм. Тільки ритм тримай, бо воно здуся в кінці. Фух. Чуєш? Ага. А тобі в школу не пора? Ну, чуєш, папа, може, я не піду сьогодні в школу? Просто в мене тренування, я розумію, що треба фізику наганяти, поэтому... Що, від навчання вже мозок лавиться? Да. Ну, добре. Давай тоді ще пару кружочків. І хто останній, той платить за обід. Як я, блядь, вообще могла попасться на цей пранк? Та ладно, ще нормально отделалась. То есть це по-твоєму нормально, да? Сказати директору, що ми обидві німфоманки і закохані в нього. Огонь. Ну, хулі, йому наче зайшло. Фу, що з цим кофе? Нормальний кофе, не відділися. Він гнилий. Попробуй. Добрий день, дівчата. Добрий день. Добрий день. Бляха, який він класний. Все точно Моцак придумала. Нічого. Я ще жопу підсмажу. Може, хвати? Може, я сама буду рішати, коли хвати, а коли не хвати. Щось
Щось мені вже надоїв цей двіж. Ну так гуляй звідси тоді. Тоже мені подружка. Сама справлюсь. Ну так, я розумію, ти не хочеш зі мною розмовляти, але я хочу вибачитись, ну? Єва, відвали, перед Сашою треба обіщатися за інстаграм. Так я саме це і хочу зробити, але вона мене не буде слухати. До того її сьогодні в школі не було. І що ти від мене хочеш? Ну, поговори з нею, а? Хай приходить на дискач, я їй там сама все поясню. Тільки ж про мене не кажи, бо вона не прийде. Ну? Ти ж за пісень The World чи ні? Ок. Але давай без всякої херні, щоб я не вийшла крайньою. Хане, чесне слово. Єва, я просто хочу вибачитись. Привіт, скоро допомога прийшла. Я принесла тобі лати і круасани. Не знаю, що з тобою, але це має допомогти. А круасани з чим? З маракуєю. Ну, ладно, заходь. Ты все понял? Ну, конечно. Я что, по-твоему, тупый? Прибори зараз принесу. А, не потрібно. Можно рахунок, будь ласка? Картка чи готівка? Картка. Слухай, а от якщо я реально все зроблю чітко, то що мені за це буде? Якщо все чітко, то... то зроблю все, що захочеш. Угу. Угу. Ось. Ось флешка. Тут же записаний голос. І не забудь молоко і крохмаль. І так, щоб його було просто до хіра. Як в Кері Стівена Кінга. А, я поняв, поняв. Кстати, книжка лучше, чем фильм. Там багато смысла між строк. Але потім, слава Богу, прийшла мама, і вона якось це все замялась. І він потім почав вибачатись переді мною, але я його послала вже. Обіздець. Навіть не знаю, що сказати. Ну, але ти точно повинна його кинути. От прямо зараз напишемо або подзвони. Хан, я сама буду вирішувати, ок? Та ок, ок. Просто хотіла допомогти тобі. Слухай, давай сьогодні підемо на дискотеку. Ну, потанцюєш трохи, забудеш про це все. Та ні, там буде Андрій. Та він полюбав на тренуваннях своїх. Ну, давай, давай. О, на поді. Ну, ладно. Можемо піти. Коля, нахуй стільки цього крохмалу? Ми що, калушки будемо робити? Ні, yes. Тебе це їбе? Ти мені ще теж через закруглого, бистрого, марки, фени на свай, так що давай мішай, не вийобуйся. Та я мовчу, прискіпиш. Ну все, дискотека почалась. Добрий вечір, дівчатка. Добрий вечір. Вечір. Да, буде запальний дискач.
Ми ж якраз тут для цього. Де ти пропадала? Я тобі писав весь день. Довга історія, все ок. Всім привіт, я Аліса. Так, Завочка не сильно відрізняє, хто свій, а хто ні, тому я запросив Алісу. Це Саша. Привіт. А це Ханна. Прикольна кличка. Взаємно. Може, підемо потанцюємо, а то стоїмо. Туди водку. Найс. Люблю алкоголь. А ти чув, що Моцак з Андрієм вроді все? Да? Ну, я не знав. Ага. Чувак, може, то мій шанс? Ну, вона вроді свободна. Плюс ти ж бачив її інстаграм. Вона точно не відкажеться від сексу. Якщо в школі є хтось слабкий напередок, то це вона. В 3 метрах від мене. Вона на мене подивилася. Бач? Здається, посміхається. Не уверен. Мама дзвонить. Я швиденько, туди і назад. Може піти з тобою? Ні, ні, я скоро. Короче, я завжди мрію потанцювати з Прєзів. Ну, типа з президентом. Не з Прєзіком, хоча Прєзік у мене теж є. Ти поняла, ні? А ти в курсі, що я лесбіянка? І що? Лесбіянки не танцюють? Це мій шанс. Зараз танцюю з ним Ілляк. Може... Ти перший. Може, потанцюємо? А Аліса? Ну, у неї там якісь травли. Це буде просто дружній танець. Просто не хочеться танцювати один серед лузерів. Я боялась, це буде гірше. Що, танець зі мною? Ні, дискотека. Я не хотіла йти. А, ну так. Да. Хоча музика могла бути і не з 2000-х. Адміністрації школи, ми вітаємо вас зі шкільною дискотекою. І для урочистого запуску конфетті на сцену запрошується міс школи Олександра Моцак. Прошу на сцену.
Я не хочу туди йти. Давай, запали цей вечір. Давай, давай. Нехай свято розпочнеться. Давайте привітаємо Олександру. Вона нарешті отримала стільки сперми, скільки хотіла. Хто мені скаже, чому у вас дві роботи однакові? А? Не знаєте. А мені здається, що одна списала в іншої. І це дуже погано. Моцак, Горбатюк. Нічого не хочете мені сказати, так? Це ти списала у Саші? Неправда, я не списувала. Спитайте у Саші. Світлана Олексіївна, це Єва в мене списала. Неправда, неправда, неправда! Єва, я вимушена сказати про це твоїм батькам. Так не можна ж робити! Це не чесно! Да, в дитинстві я була шитим лайном. Я довго думала про той випадок, хотіла повернути час назад і подругу. Але не вийде. Ми більше не діти, і світ виявився трохи не таким, як я його уявляла.